Давай. Пігулки MPG капс. Взяли одну таблетку на літр бензину. Бензин з однієї каністри, 92-й, з однієї заправки. Як бачите, бензин рідний залишився білий. За 8 годин повністю розчинився. Ми його не розминали таблетку, ми вкинули цілу, колір помінявся. Беремо один кубик, беремо серветку, розрізаємо напіл. Можна ще так, щоб бачили, що вона без селітри однакова. Той край селітри, серветки. Минемо. Сюди ми чистий бензин, 92-й беремо. Один кубик беремо. Один кубик. Наливаємо. І тут же беремо менше ніж пів кубика, 0,8 кубика. 8 кубика. Додаємо 0,2 кубика розчиненого бензина з пігулкою MPG капс. Один кубик. Навіть менше ніж один кубик. Менше ніж один кубик. Рівно. Бензин прибираємо подалі. Кубик. Випускаємо повітря. Випускаємо повітря. Пробуємо, як воно загорится. Бутылку закрий. Пляшку прибираємо. Зліва дим чорніший, де чистий бензин без таблетки. Справа дим прозоріший, коричневіший. Дивіться, це вже потухло, це ще горить. Треба було секундомір засікти, наскільки вона довше горить. По відео буде видно. Зараз ми попіл подивимося, який. Він до сих пір дограє. Вже йдем дому поставити, то ще до сих пір тепло. Ефект є. Повне навіть більше вище. Все.